листівки з'явилися на вулицях Ірпеня. Представники нових облич продовжують вести незаконну агітацію під виглядом благодійності. При цьому санітарними умовами надання медичних послуг не переймаються. Ви зараз збираєтесь у людини брати кров? В таких спартанських... Ну, які це спартанські? Це, дивіться, в нас все з дотриманням. З дотриманням чого, вибачте? Санітарно-епідемічних норм. Жінка, яка бере кров у чоловіка в палаці, говорить, що медичну освіту має, проте представлятися відмовляється. Відтак перевірити інформацію про її медосвіту нереально. Говорить, що працює в санітарних умовах, тому що має дезінфектори. У нас є антисептики, бачите, їх ціла багато кількість. На агітаційних листівках з переліком медичних послуг на вулиці зображена забудовниця Ванда Писанка. Вона ще стоїть біля палатки нових облич. Говорить, що нікого ні за що не агітує, а займається благодійністю. Ви ж знаєте, що таке агітація? Агітація – це заклик голосувати за когось, і це треба говорити, озвучувати. Я ні за кого не агітую, тому що я не балотуюся. З 5 числа, можливо, щось буде відбуватись. Від питання про фінансування проєкту Ванда Писанка ухиляється. Це активістський рух, так що ви можете теж тут участвувати в ньому. Як і від відповіді, чи погодилася сама б здати кров в таких умовах. Побачили, що тут така послуга, ви б сіли, дали свій палець, щоб вам його прокололи просто небо і взяло у вас кров. Ну, в мене поки такої потреби немає. А якщо б була б, не дай Боже. Навіть про це не думала. Ну, тобто, кому потрібно, то, думаю, кожна людина вирішує для себе. Команда нових облич також роздавала тут медичні маски та повітряні кульки. Причому роблять це діти, говорять місцеві. Скажіть, будь ласка, де ви взяли ці повітряні кульки? Діти дали. Діти ходять, роздають. В ту сторону не пішли. Так, в ту сторону три хлопці пішли. Років 16. 15-16 років, мені більше. Так. Згодом жінки, які були в наметі, вдягнені як медики, перевдягаються, а про свою присутність та діяльність заперечують. А я тут не була. А що ви тут були? Сижу. Нагадаємо, виборчий процес розпочинається з 5 вересня. Відтак до того часу політична агітація була заборонена законодавством. Юлія Власенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».